Добрий ранок, брати та сестри. Ми маємо привілей і обов'язок проповідувати Божі істини, закликати до покаяння і показувати шлях до вічного життя. Як і пророки давнини, ми несемо відповідальність перед Богом за те, щоб Його Слово дійшло до кожного серця. Коли я кажу беззаконному, ти дійсно помреш, а ти не сповістив йому, і ти не сказав, щоб сповістити беззаконному, аби він звернув зі своїх доріг, щоб він жив, то той беззаконний помре у своєму беззаконні, до його крові я домагатимуся з твоєї руки. Ізекілю було 25 років, і він служив священником, коли потрапив у Вавилонський полон разом з царем ізраїльським, а також всіма його придворними. На п'ятий рік свого полону, знаходячись на березі ріки Ховар, він побачив видіння слави Божої. Бога несли на колесниці 4 крилатих херувіма, і в кожного з них було 4 обличчя – левове, орліне, бика та людини. Після цього грандіозного видіння Ізекіль не зміг вимовити ні слова через здивування. В кінці кінців Бог проговорив до нього: «А ти, людський сину, я дав тебе сторожем для дому Ізраїльова, і ти почуєш слова з моїх уст». Так на Ізекіля була покладена відповідальність за життя і смерть тих, до кого він був посланий. Відповідальність за спасіння ближніх покладена на наші плечі. І нехай це буде для нас стимулом до ще більшої відданості і ревності у служінні.